Цей ринок таки перемістили на другий поверх універмагу. А на місці 80 торговельних місць побудували близько 30 кіосків та парковку. Відтоді пан Вадим безробітний. Він один із тих, хто не погодився на нові умови праці. Коли тут місце стандартне, тобто не тендерне, коштувало 900 гривень за 4 метри, та воно стало коштувати вже 1200 гривень. І знову ж таки на новому, не напрацьованому місці. На харківському ринку ситуація також напружена. Підприємці кажуть, його скоро знесуть. Натомість збудують новий торговельний центр. Запевняють, новобудова щастя не принесе, адже під землею тече річка і будівля може рухнути. Відтак готові платити місту за цю землю, оренду та за власні кошти облаштувати малі архітектурні конструкції. Щоб ми тягнули цю орендну плату, щоб це не була золота земля. Ті, хто працюють на ринках, говорять, якби їхні торгові місця відібрали, у супермаркети працювати не пішли б. Там аренда більша і умови. А хто з цими фруктами, там же ж, ну, це масштаби там зовсім інші. Ну, квадрат там починає скільки, по-моєму, 400 гривень мінімум. Головний архітектор міста запевняє, зміни у торгівлі чекають на вулиці Черепіна, Ковпака та автомобільний ринок. Малі архітектурні споруди з'єднають у торговельні центри, аби ті займали територію комплексними групами. А найближчим часом… Буде зданий новий торговий центр у районі нашого центрального ринку, коли жорстко поставлена тема вулиця ближайшої набережної ріки Стрілки, і у нас Лугова має освободитися від тої хаотичної торгівлі, яку ми зараз бачимо, ніяк не украшаючи центральну частину міста, то, взагалі-то, заставить людей теж поискати більш локальні місця, іменно непосередньо в районах. Володимир Биков додає, майбутнє за сучасними торговельними точками. Я не боюсь того, що зайдуть серйозні інвестори, які можуть побудувати ще один або два торгових центри крупних, а я думаю, вони можуть з'явитися у нас в районі Курського мікрорайону. Там должен он быть, потому что тот курский рынок, он практически во всех сегодня нарушениях градостроительных, если там надо пора уже цивилизованную торговлю делать. Містяни кажуть, ринки потрібні, однак думки щодо того, де ж купувати все необхідне для життя, розділилися. Я, жінка вже, ну як сказати, не молода я, і чого-то я супермаркет, і взагалі, для мене краще на ринки. Без проблем. Я прийшла, я знаю, де що купити, в якої палатки, де що. І там скуповуємося. У бабушек на ринку, а то, що не у бабушек, в супермаркеті. А де більше подобається? У бабушек подобається, звісно. Ну, тому що у них домашні, без упаковки. І бабушки подобаються нам теж. Втім, і ринках, і в торгівельних центрах керуються принципом. Це найкраще покупцеві, тож вибір лише за сумчанами. Оксана Цибуля, Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, Володимир Спасьонов, АТВ.